На сьогодні в Прилуках близько 300 активних хворих на коронавірус, що перебувають на амбулаторному лікуванні сімейних лікарів Центру первинної медико-санітарної допомоги. По них майже 500 контактних осіб. Діагностування COVID-19 медики первинки частково здійснюють методом ПЛР-тестування, говорить головний лікар центру Людмила Слободенюк. Проте тут не все так просто. Наприклад, якщо в кожного лікаря було на прийомі, а їх було 15, 10, 12, було 60-70 чоловік на прийомі, ви уявляєте, це фізично неможливо протестувати всіх оцих людей, які звернулися з підозрою. Це просто фізично неможливо. Дуже ж великий об'єм підготувати ці. Ми й погоджуємо, ми й узгоджуємо, ми й скануємо, ми питаємо запит лабораторного центру, чи дають нам добро на ці всі, на перелік, на кожного, на кожен мазочок, на кожного хворого. Сьогодні ми повезли зразочки, в межах 80 зразочків повезли. Однозначно, поки що ми на тим тижні возили двічі. На цьому тижні я не знаю, що сказати, скільки ми будемо, скільки ми зможемо, скільки ми матимемо можливість, скільки нам буде потреба вести, робити цих відборів і вести мазочків. Наразі діагноз коронавірусна хвороба виставляється лікарями первинки і без ПЛР-тестування. Коли вже місцевий перебіг, коли вже вся сім'я протестована, наприклад, двоє, протестована одна людина і двоє чи одна людина захворіла в сім'ї, ну тут однозначно зрозуміло, що це коронавірусна хвороба. Тобто виставляють лікарі діагнози без ПЛР-тестування. Є такі випадки. Людмила Слободенюк зазначає, що наразі провідні інфекціоністи України не вбачають нагальної необхідності ПЛР-тестування у діагностуванні COVID-19. Ви знаєте, я теж погоджуюся, от я почула недавно інфекціоніста, досить таки відомого в нас в державі, що коли перевалила оця кількість хворих така велика, і коли отакий є місцевий перебіг і дуже велика кількість уже хворих є, їх перехворівших є, то в принципі ПЛР-тестування, воно звичайно, ж необхідне, однозначно необхідне, особливо там в людей, які мають супутні тяжкі захворювання чи просто фонові якісь захворювання, і ми цих людей тестуємо, то однозначно втрачається його оця, ну, така нагальна необхідність. Треба діагноз виставляти, якщо це зрозуміло все одразу, і проводити лікування одразу. Оскільки на сьогодні патогенетичного лікування коронавірусу немає, то хворим із легким і середнім перебігом хвороби слід приймати жарознижуючі препарати, контролювати температуру і сатурацію, тобто насиченість киснем крові, та постійно бути на зв'язку із сімейним лікарем.